Наші захисники і захисниці повертаються з війни зранені і травмовані. І фізично, і морально вони повертаються розгублені, налякані тим, що тут, в цивільному житті, вони нікому не потрібні. Не потрібні своїй державі. І частково так, зараз, в умовах повномасштабної війни, коли ворог не припиняє штурми ні на день, завдання стоїть перемогти, а вже потім піклуватися про тих, хто здобував цю перемогу. Та наші воїни, ветерани потребують допомоги і підтримки вже зараз. І цю надважливу і важку ношу на себе беруть волонтерські організації та ветеранські фонди. Представник одного з них сьогодні у мене в гостях – Олександр Віцан, кейс-менеджер фонду «Після служби», ветеран, учасник бойових дій в складі Нацгвардії. Я вас вітаю. Вітаю. І хочу поговорити, перш за все, про вас. Як давно ви вийшли, так би мовити, на пенсію, перестали активно воювати і стали займатися саме справами ветеранів? В бойових діях приймав участь у 2014-2015 році. Волонтерською діяльністю почав займатися з початку повномасштабної війни. Спочатку в організації, яка називалась «ЯРМІС», потім при створенні нашого фонду, це було перші роботи в грудні 2022 року почалися, офіційно ми створені в лютому. І тобто по сьогоднішній день. Річниця, рік фонду якраз у грудні. Так. Це ви з побратимами вирішили створити, чи як взагалі виник цей фонд? Взагалі-то створив фонд наш засновник, американець українського походження Едвард Маршал. Він сам американський ветеран. Таку саму організацію вони в себе в Америці створили. Зараз з початком повномасштабної зрозуміли, що таке саме потрібно і в Україні. Ідея створення Едварда. Пішла звідти. А ви так кажете, що волонтерили від початку повномасштабного вторгнення. Як воно для вас почалося? Де ви його зустріли? І як вирішили для себе, що ось зараз треба займатися саме волонтерством? Моя колега-сослуживиця разом служила в 2014-2015 році при початку повномасштабної. Попросила допомогти в роботі їхньої організації. На той момент облога Києва була, і фронту дуже було необхідні різні речі, як і харчі, так і бронежилети, каски, тому подібне. І так долучився до цієї діяльності. Щодо фонду, яка діяльність? Ми розуміємо, що це не типовий благодійний фонд, так, який, наприклад, займається гуманітаркою, щось возить, а ви допомагаєте саме ветеранам. І допомагаєте в чому? Просто нормально адаптуватися до соціуму чи знайти роботу? Що це? Це цілий комплекс робіт. Правильно ви сказали, що це не закупка речей, це більше допомога послугами. Основна ціль – це допомога ветеранам у поверненні в цивільне життя. Але так само паралельно допомагаємо і діючим військовим. Це як і юридична допомога, так і освітні напрямки. Багато хто, перебуваючи вже на лікуванні, задумується про перспективу повернення. Хто по здоров'ю бачить, що в більшості буде списаний, готують підґрунтя. В цьому ми теж активно допомагаємо. А наш фонд допомагає в таких напрямках, як охорона здоров'я, реабілітація, працевлаштування військових, кого списують зі служби, юридична допомога. Зараз велика кількість звернень по цьому, психологічна допомога. Ну, наші ці напрямки. По охороні здоров'я на даний момент шукаємо грантову допомогу, тому що теперішній бюджет загрузили вже. Звернення тільки збільшується. То поки що цей напрямок на паузі, поки не знайдемо додаткове фінансування. Ви кажете, що з юридичними питаннями частіше звертаються. І що це за звернення? От, наприклад, що з останнього? В чому просили допомогти? Допомога в отриманні документів від частини, щоб податися на УБД. Допомога з виплатами, поранення не виплачують бойові, так само ті самі бойові не виплати, виплати, в основному виплати УБД, самі часті звернення. І вдається допомогти, тобто довести справу до кінця?
Так, без проблем. Без проблем. Тут, якщо в людини правильно складені документи, все мають на руках, то шанси високі. Про працевлаштування ви згадали, як зараз із цим? Тому що я знаю, не всі компанії хочуть брати колишніх військових. На жаль, є така статистика. І особливо, якщо він має протез, або він на візку інвалідному, обмежений в русі, наприклад. Як ведеться робота з компаніями? Як ви працевлаштовуєте людей? Проводимо тренінги для компаній. Це в секторі бізнесу. Для військових по таким напрямках допомагаємо, як навчання, перекваліфікація, бо більшість військових по здоров'ю списуються, спеціальність, в якій вони працювали до війни, їм вже фізично недоступна стає. Так само до нас на організацію заходять вакансії від тих же самих волонтерських організацій, від стартапів, від бізнесів, хто хоче підтримати військових. Угу. Маємо групу в Телеграмі, куди додаємо наших військових, хто виявив бажання в допомозі. І туди ці вакансії розміщуємо. Так само на центр підвищення кваліфікації, центру зайнятості хлопців направляємо на перекваліфікацію, на спілкування з спеціалістами по перекваліфікації. Там уже з ним спілкуються, оцінюють попередній життєвий досвід, на основі цього рекомендують, яку сферу йому вибрати. Коли визначається сферою, вони вже приступають до пошуку вакансій в цьому. Ну, так само і не відміняємо допомогу в пошуку на стандартних платформах робота, ворки. Угу. Ну, тобто є бізнеси, є компанії, які співпрацюють з вами і беруть наших бійців-ветеранів на роботу, але ж є все одно проблема з тим, що деякі компанії не хочуть цього робити. В цей момент держава має втрутитись в це і, наприклад, зобов'язати мати кожне підприємство, там, якусь кількість наших ветеранів на роботі. Чи як ви думаєте, як можна вирішити цю проблему, як ви допомагаєте вже її вирішувати? На сьогоднішній день, знову ж таки, велика роль держави в цьому. Мабуть, законодавчо заохотити роботодавця брати військових. Бо на сьогоднішній день, правильно ви сказали, що практика невелика тих, хто хоче на роботу брати тут. І сумніви, що психологічно військовий буде стабільний, чи не буде проблем з алкоголем і різними препаратами. Законодавчо, знову ж таки, якісь дотації, можливо, якісь пільги в тих, хто бере. А бізнес на сьогоднішній день ще не дуже зрозумів цінність військових. На жаль, невелика кількість підприємств в Україні готова брати військових до себе на роботу. Угу. Навіть маємо випадки, що хлопцям доводиться приховувати, що вони були на війні, що були контузії і тому подібне. Навіть таке. А є вже якісь кроки в цьому напрямку, можливо, проекти, пропозиції з боку держави, в напрямку держави? На даний момент, те, що я знаю, то держава ще поки оцінює, розробляють вони стратегію в цьому, ну, до практичної реалізації ще немає практичної реалізації. Угу. Ви сказали, що не оцінили до кінця цінність військових роботодавці. В чому вона полягає? Вони дисципліновані, вони відповідальні, вони в стресових ситуаціях дуже швидко орієнтуються, війна їх і не до такого підготувала. Там, де звичайна людина розгубиться, хлопці дуже швидко, як показує практика, знаходять рішення. Не бояться роботи. Будь-якої, так? Будь-якої роботи. А, до речі, найчастіша професія. От ви допомагаєте працевлаштуватися, ким найчастіше йдуть? Виробничі спеціальності. Багато кого з військових залучають на збірку дронів. Угу. Їхній досвід багатий в цьому і дуже високим попитом користуються військові в цьому напрямку. Угу. Так само багато хто з військових на перекваліфікацію в IT-сектор хоче заходити. Угу. Це сфера в нас розвивається, вона позитивну динаміку має. В цьому напрямку багато хто рухається.
У вас перекваліфікація є на IT-сектор, а ще на які? Ми будь-який напрямок військових приймаємо, вивчаємо питання, що є на ринку, чи можливо це задовольнити. Ну, як показує практика, в принципі, всі звернення виходять. Це які виробничі спеціальності, це IT-сектор, це вивчення іноземних мов. На психологів багато хто з хлопців перекваліфіковується, хочуть. Тих, кого по здоров'ю списують, вони статистично хочуть своїм побратимам допомагати. На реабілітологів також дуже багато звернень. Перекваліфіковуємо, допомагаємо. Тобто це такі навколовоєнні все одно професії, які пов'язані так чи інакше з їхнім минулим воєнним. І це дійсно цікаво, коли приходить військовий, стає психологом і допомагає побратимам. Військовий статистично, знову ж таки, більше відкривається військовим, тим, хто через це пройшов, бо цивільному, хто бойового досвіду не має, все-таки не дуже відкривається, предвзятість трохи в цьому є. Їм легше з тими, хто бойовий досвід має. Угу. Ми розуміємо, що і далі буде багато ветеранів, які приходять після війни, і ми розуміємо, що коли вона закінчиться нашою перемогою, нам не потрібно буде, наприклад, збирати дрони в такій великій кількості. І де вже потім в повоєнній Україні зможуть працювати ветерани? Та в різних секторах. Будемо надіятися, знову ж таки, законодавство підженеться роботодавцю, якісь пільги розробляться, буде допомога в цьому. А в якій сфері? Да, в будь-якій. Наші військові будь-які, як бачите, вони з марша розбираються в західній техніці, використовують її, тому... Я знаю, що є кейси, коли наші ветерани їдуть за кордон і там влаштовуються. Є й таке. Ким, наприклад, що вони там роблять? Тут вже в залежності від держави, куди вони виїжджають, що на ринку праці є. Це так само будівництво, це так само аграрний сектор, в невеликій кількості, мабуть, виробництво, підприємство, тому подібне. Угу. Ну, у нас ще на даний момент не дуже багато. Це ж невелика течія в цьому напрямку. Угу. Це я до того хотів спитати, який досвід є в інших країнах. Ви згадували про Маршала, засновника фонду, теж ветерана. Як, наприклад, в Штатах, в Європі влаштовують ветеранів різних війн? Ну, там у них поколіннями, мабуть, культура в цьому зрощена. Вони поважають свого ветерана. У них за честь, для роботодавця за честь взяти ветерана до себе на роботу. Так що там в будь-якому напрямку, куди ветеран хоче, вони з задоволенням беруть. Вони ж дисципліновані і цінні кадри. Хто пройшов армію, дуже ціняться. З цим у них проблем немає. А як нам привити цю культуру? Мабуть, розуміння населення в тому, що хлопці для нас зробили. У нас по факту на сьогоднішній день наша армія – це є представництво нашої держави. Якби не їхній героїчний вчинок на початку повномасштабної, да і на протязі АТО, всю російсько-українську війну, Буча, Ірпінь показали нашу перспективу і щоб нашу державу чекало. На сьогоднішній день, мабуть, про реклама, пропаганда, освітні напрямки в школах дітям розказувати, дякуючи чому це все функціонує. Я знаю, до речі, що багато ветеранів зустрічаються із дітьми. Ну, є таке, коли приходять до школи. Ви організовуєте такі зустрічі? Школа мені. Проводимо в себе на базі кожну останню середу місяця неформальні зустрічі військових для військових. Там хлопці між собою можуть поспілкуватися, поїсти піци. Неформальна обстановка, і від зустрічі до зустрічі не знаєш, яка група збереться. Якийсь вечір виходить більше психологічна розрядка. Якийсь буває, залучаємо бізнес по працевлаштуванню, хлопцям розповідають, які є вакансії. Буває, юристів на ці вечори запрошуємо, хлопці можуть зразу на місці обговорити свої проблеми. Ну, юрист вже їм підскаже,
перспектива їхньої справи і в якому напрямку потрібно рухатись. А про що говорять ось так неофіційно, просто як коли їдять піцу? Про що розмови йдуть? Де служили, з якими проблемами зустрілися, перспективи, куди рухатись далі. Вони дуже, дуже координують між собою, діляться корисною інформацією. Проблеми, мабуть, з якими зіштовхнулися ті самі юридичні, між собою обмінюються, як побратим знаходив рішення, куди звертався, який хід дій, методологія. Угу. А є таке братерство, не знаю, один знайшов роботу, підтягнув іншого, коли один одному вони допомагають між собою, ветерани? Є, є. Братерство в нас в армії дуже сильне, і хлопці одне одному намагаються допомогти, навіть, можливо, в деякій мірі в шкоду собі, але завжди побратими намагаються допомагати. Угу. Є якийсь приклад от такий? По працевлаштуванню. Ось зараз один стартап до нас хлопці підтягнули, знайшов наш кейс роботу і вийшов на представника цієї організації, розповів про наш фонд, представник вийшов на нас. І доволі таки активно співпрацюємо, дякуючи їм багато кейсів по працевлаштуванню закрили і продовжуємо закривати. Я знаю, що зараз є в державі така програма з допомоги відкриття бізнесу ветеранів. Як часто користуються наші бійці ось такою можливістю? Я знаю, що там потрібно податися з проєктом. Як часто не бояться в воєнній країні солдати відкривати свої справи? Не бояться. На сьогоднішній день багато хто після служби для себе приймає рішення відкривати власну справу, бути господарем у себе. І в цьому напрямку дуже багато звернень. Держава в цьому напрямку розвивається, допомагає. Маємо грантову допомогу від «Дії бізнес», маємо грантові програми дуже хороші від Українського ветеранського фонду. Це державна волонтерська організація при Міністерстві ветеранів. Вони постійно грантові допомоги на бізнеси видають. В цьому напрямку, будь ласка. Зараз хороший час для старту власного бізнесу саме ветерану. І не тільки державні, багато західних грантодаючих організацій надають гранти на сьогоднішній день. Час дуже сприятливий для людей. А які це бізнеси? Ну, знаю, це ферми, може кав'ярні? Аграрний сектор, ага. Кав'ярні, юридичні фірми відкривають свої, реабілітаційні, ну це вже по системі ФОПів відкривають, реабілітаційні послуги хлопці надають, перекваліфікуються, навчаються, відкривають ФОП і надають в цьому напрямку. З основних напрямків на сьогоднішній день ці. Невеличкий бізнес, ті самі кав'ярні, дуже хороший базис для старту. Угу. Тобто наші військові спочатку здобувають перемогу на фронті, потім приходять, що економіку підіймають, відкривають бізнеси, робляться для держави. Так, так. Це прекрасна ініціатива. Але все одно цікава статистика. Якщо ви ведете, який відсоток все ж таки успішно працевлаштованих наших ветеранів і скільки, які ще досі не знайшли себе після того, як повернулися з фронту? Статистично невеликий відсоток працевлаштованих, я ж кажу, ми всю Україну покрити не можемо. Таких організацій також небагато по Україні. Державна програма, як я кажу, на сьогоднішній день трошки відстає. Мабуть, статистично, ну це навскидку, дуже навскидку, те, що через нас проходить, 40%, мабуть, працевлаштованих. 60% маємо проблеми. Хто ампутований, кого важкі травми, тут державна допомога потрібна в розробці робочих місць цим людям. А як вони зараз живуть? Це просто родини про них піклуються, поки вони не можуть знайти собі роботу. А якщо немає родини? Пенсії. Державні пенсії, державні виплати. Ну, вони на сьогоднішній день невисокі.
Угу. Їх вистачає, хоча б прожити місяць нормально ветерану? Про які це гроші ми кажемо? 6-8 тисяч в місяць, мабуть. Ну, тут знову ж таки, в залежності, яка група інвалідності стоїть, ну, невисокі виплати. Тобто ветеран має сподіватися зараз на швидке прийняття рішень від держави щодо працевлаштування, аби вони могли нормально себе почувати після демобілізації. Це основний із страхів військових, хто зараз служить, що після служби я не зможу знайти себе, не зможу знайти роботу. І на даний момент було б непогано державні кроки, щоб військовий знав щось. Я повернусь зі служби чи получу травму. Мені гарантовано, держава в цьому напрямку допоможе, надасть гідну роботу з гідною оплатою праці. Від цього, мабуть, і моральні травми виникають, психологічні. А до психологів найчастіше, мабуть, так, звертаються з таким питанням? Психологічна допомога часто, ну, знову ж таки, не всі військові виявляють бажання звертатися до психолога, дехто намагається самотужки з цим справлятись. Ну, як показує практика, не потрібно цього робити, потрібно звертатись до спеціаліста, бо існує високий ризик, що людина закриється в собі з подальшими негативними наслідками. Ну, у вас же є такий напрямок в фонді. Так. Я знаю, що навіть міжнародні партнери так допомагають, спеціалісти з Ізраїлю, якщо я не помиляюся. Так. TMS Rehabilitation, наші партнери, їхній засновник ізраїльтянин, їхні спеціалісти постійно їздять на фронт, допомагають військовим напередку. Так само мають офіси по всій Україні і в цьому напрямку допомагають військовим. Велика їм дяка в цьому. По психологічному зверненню маємо багато звернень. Особливо тих, хто списується, хто шукає себе. Дуже важкий цей перший період повернення з армії. Вони попадають в наші реалії, важка економіка, знову ж таки, працевлаштування, бюрократія при отриманні тих самих пенсій, тих самих виплат. І на цьому етапі дуже багато психологічних проблем проявляється. Ви кажете, багато офісів є цієї компанії. Як знайти взагалі, як звернутися до них і як звернутися до вас? О, зараз ми говоримо про проблеми. Хтось хлопців нас почує і хоче звернутися по допомогу. Як це зробити? Так само через нас можна після служби забити. TMS Rehabilitation так само можна забити в інтернеті, інформація є. І як багато заявок? Як довго чекати? Ось зараз набирає один з наших ветеранів TMS Rehabilitation, подає заявку на допомогу. Як йому довго чекати? Скільки там перед ним побратимів? Там гаряча лінія в них буде. Вони відразу по дзвінку попадають в роботу. У нас по реєстрації військовий реєструється, його звернення опрацьовуємо до 48 годин. Ну, статистично це в цей же день і зв'язуємось, намагаємось. Це на вашому сайті, правильно? На нашому Як сайті, називається так. Сайт? Після служби. Після служби. Після служби org.ua. Тобто ви стараєтесь максимально одразу відреагувати на проблему. Це скільки людей потрібно мати, щоб ось так оперативно? Я розумію, що багато до вас звернень. Команда в нас невелика, але дякуючи автоматизації цього всього процесу, продуктивність праці дуже, дуже на високому рівні. Тобто маємо можливість велику кількість людей опрацьовувати. Я розумію, що дуже важко зараз особливо збирати гроші всім благодійним фондам, волонтерським організаціям. Як у вас із цим? Хто ваші донори? Тому що я розумію, що треба платити аренду, треба людям якось допомагати, давати. Та ж сама піца, на яку ви запрошуєте ветеранів, вона ж теж коштує грошей. Звідки зараз важкий час? Волонтерські виберете їх? Більшість надходжень – це все-таки з-за кордону, з заходу, але на сьогоднішній день, як я вже казав, з
постійно зростаючим кількістю звернень, особливо охорона здоров'я, розглядаємо варіанти залучення грантів і тут, в Україні. Працюємо в цьому напрямку. Так само є можливість у нас на сайті донатити в цьому напрямку. Маємо відповідні інструменти. Якщо в кого є можливість, будемо вдячні. Угу. Є у вас якась колаборація, не знаю, співпраця з іншими фондами? Ви якось, можливо, об'єднаєтесь в якусь одну систему? На сьогоднішній день волонтерський рух в Україні намагається стандартизуватися, зробити єдину течію. Так само, як частина нашої діяльності – це співпраця з іншими волонтерськими організаціями. Ми нікого не розглядаємо як конкурентів. Тут не може бути конкурентів. Не може бути конкурентів. З радістю йдемо на зустріч, на співпрацю, розробляємо цю сітку, розповідаємо про себе, знаходимо інші організації. В ідеалі хочемо довести цей процес до етапу, коли військовий з будь-якої сторони звертається на будь-яку організацію. І по цепочці вже було зрозуміло, моя організація сильна в цьому, твоя організація сильна в цьому, щоб ми між собою перенаправляли військового, щоб максимально ефективно надати послуги, задовольнити звернення. Угу. А є такі вже, да, приклади на практиці, коли ви об'єднувалися з іншими організаціями, якось допомагали? Так, без цього, мабуть, тут, знову ж таки, в цьому напрямку швидкість реагування допомагає. Ви кажете, наскільки великий штат людей. Ми знаємо, кого куди можна перенаправити. Якщо в нас в цьому напрямку затримка зараз з завантаження, ми знаємо, куди на партнерів можна перенаправити. І людина не втрачає в часу і свій час отримує допомогу. Якщо є такі потужні організації, які вже між собою співпрацюють, я не розумію досі, чому, або, можливо, до вас зверталися державні органи з пропозицією працювати разом. Держава в цьому напрямку працює. При Міністерстві ветеранів створений Український ветеранський фонд. Дуже потужна організація, ми з ними співпрацюємо, підписали меморандум, активно вони нам допомагають, ми їм допомагаємо. Так само багато з волонтерських організацій співпрацює з ними. Це на сьогоднішній день позитивний кейс від держави, рух у напрямку допомоги військовим. Це до того, що ви кажете, що держава розробляє кейси, щось робить, приймає програми, але ж у вас є вже готові, напрацьовані кейси. Чому просто не взяти їх і не зробити державними? Ну, тут специфіка пасивності, мабуть, державних органів. Як бачите, у нас бюрократії дуже багато, і щось нове дуже важко сприймається і реалізовується. Тут в цьому проблема. З часом, думаю, так, вирішиться ця проблема. Ну, на даному етапі ще поки не вирішена. От ви кажете, з часом, але іноді в наших ветеранів немає того часу, тому що потрібна допомога вже зараз. І дуже шкода, що хлопці повертаються з фронту і ось мають терпіти, я не знаю, яке слово, нехай це свавілля деяких чиновників, бюрократії. І не можуть нормально жити навіть не через травми, які вони отримали на фронті, а від того, що відбувається тут. Давайте поговоримо не про працевлаштування, в соціалізації, просто на вулиці, в житті, в громадському транспорті. Як вони себе почувають, ветерани? Особливо, я знаю, що важко тим, хто має протези. Бо якось іноді навіть люди не так дивляться на них. На сьогоднішній день, в принципі, суспільство до цього вже доходить. Ці самі ампутанти, вони збільшуються на вулицях. Населення до цього доростає. Знову ж таки, з часом їх буде тільки більше. Ну, думаю, проблем з цим все одно не буде. Так само по підготовці, дивіться, багато будівель, багато транспорту готується.
до прийому людей з обмеженими можливостями. В цьому напрямку роботи ведуться. Так само підходи до будинків, заїзди. Громадський транспорт в нас потихеньку модернізується в цьому напрямку. Роботи робляться. Ви згадували про те, що зараз готуєте грант на оздоровлення. Угу. Що це за оздоровлення? Це просто реабілітація чи, можливо, протезування? На сьогоднішній день по протезуванню ноги в більшості ніжні протези держава в більшості покриває. Маємо трохи проблеми з протезами рук. Ну, в цьому напрямку також збільшується допомога держави. По грантові допомоги, знову ж таки, тут різноманітні звернення. Це так само і спини, це так само з суглобами зараз проблема операції на суглобів, заміна суглобів, це дуже дорогі операції. Будь-які, немає так щось, допомагаємо тільки з цим лікуванням, з цим не допомагаємо, за будь-яке звернення беремось. І вдається допомогти? Так, вдається, маємо не один кейс, і з спинами хлопцям допомагали, операції проводили, з заміною суглобів проводили. Реабілітацію багато кого був у нас випадок військовому в державних лікарнях. Сказали дружині, що все, вибач, готовся, перспектив у нього немає. Взялися за цей кейс, дружина його до нас звернулася. На сьогоднішній день військовий вже ходить. Да, не в ідеалі, але він ходить, живе життя. Це зробила якась приватна клініка операцію чи за кордоном? Приватна. Ми працюємо по Україні, з закордонними клініками не працюємо. Угу. В нас на сьогоднішній день дуже хороші реабілітаційні центри маємо. За роки війни, починаючи з 2014-го, дуже багато практики в цьому маємо. Далеко ми просунулись, нічим не поступаємось іноземним. Фінансування, проблема з фінансуванням. От хотів спитати, ось ця операція, вона не дешева, не дешева. Замінити суглоб. І це вдалося зібрати кошти, чи це приватна клініка зробила за власний кошт? Як взагалі вони йдуть на контакт, вони якось допомагають в операціях, в реабілітації солдатам? Йдуть на зустріч, тут знову ж таки індивідуально, в залежності від випадку. Деяких військових клініки за свій рахунок беруть, допомагають. В деяких випадках частково клініка покриває, частково ми покриваємо. Я ж кажу, буває безкоштовно взагалі. Буває, сама клініка виходить на організації, хто хоче допомагати, знаходить донорів. По-різному. По-різному. Так само ось в нас була допомога з Данії. Військовому заміна в щелепі, надрукували частину щелепи, заміна щелепи була. Під цього військового здання передали кошти, проплатили операцію, зараз провели операцію. Хлопчина повертається до цивільного життя. Тобто щелепу надрукували на 3D-принтері, правильно? Да. Технології в нас далеко пішли вперед, багато частин тіла зараз друкуються на 3D-принтерах, в деяких клініках навіть штучну шкіру створюють. Угу. Дуже ми в цьому розвиваємось. Але це в Європі ви маєте на увазі? В Україні. Вже в Україні вже також в Україні. Штучна шкіра є? Вже в Україні. В нас... А щелепу друкували в Данії, ви сказали? Ні, кошти з Данії надійшли. Кошти друкували в нас в Україні? В Україні. В Україні. В нас вже є багато чому навчати Європу. А де це? Порабили. В яких клініках це можна зробити? Одеська клініка маємо, потім Агапе, маємо таку клініку, Мордричі, це по реабілітації, дуже хороша клініка, дуже, навіть тяжких ставляють на ноги, дуже позитивна динаміка. Ну і ще багато організацій, я, вибачте, в цьому напрямку не по медицині, то компетентно не зможу вам розповісти. Але ви зараз, я впевнений, дали надію нашим солдатам, особливо ось цей кейс, коли хлопцю відмовили в клініках, ви знайшли йому лікаря, який поставив його дійсно на ноги і дав можливість далі жити нормально і ходити. Це дає надію, що не все втрачено, що навіть при важкій травмі можна звертатися далі до лікарів, до ветеранських благодійних фондів, і там допоможуть.
Так, так, так. Це хлопцям не лишайтеся самі своїми проблемами. Звертайтеся в подібні організації, звертайтеся до держави. Не допомагає держава, звертайтеся на наш фонд, на подібні фонди. Не замикайтеся з цією проблемою один на один. Разом все-таки легше знайти рішення. І, до речі, звертатися можуть не лише ветерани, не лише наші солдати, бійці. Я знаю, що ви допомагаєте і родинам, в тому числі родинам полеглих наших героїв, жінки, солдатів можуть звертатися. Вони з яких питань до вас приходять? Як ви їм допомагаєте? Ну, на даний час допомога родинам, мабуть, обмежена. Ми групами підтримки допомагаємо. Жінки, які чекають, хто втратив військових, проводимо ці групи. На даний момент для родин в такий спосіб допомагаємо поки що. А яка це може бути група підтримки? Ось дійсно дівчата втратили своїх коханих. Я навіть не розумію, які ці слова можуть бути, як їх підібрати, щоб якось допомогти їм. Що ви робите? Це психологи, це, не знаю, якась терапія? Психологи. Залучаємо психологів, залучаємо військових, долучаємо тих, хто з полону вийшов, тих, хто з пораненнями. Вона взаємна допомога. І дівчата, хто втратив дружини, матері військових, дуже допомагає зустріч з військовими. Так само військовим зустріч з ними дуже допомагає. Взаємна реабілітація виходить. Ну і паралельно залучення психологів. На всьому етапі цих груп залучення психологів. Бо вони також після страшної звістки, як ми знаємо, вдови, на жаль, знову таки мають битися цей каміння бюрократії. Вони ж також мають отримувати виплати. З цим ви також допомагаєте юридично? З виплатами так, допомагаємо. Ну, тут в більшості від дружин це проблема з виплатами. Я знаю, що є проблеми. Просто дійсно є випадки, коли дуже-дуже довго родина не може отримати законну виплату після того, як вони втратили свого героя. Тут знову ж таки в залежності потрібно уточнювати терміни. В деяких випадках терміни виплат по закону не прописані. Держава зберігає за собою право. Вони їм повідомляють, що ваша виплата буде, скажімо, там, наступного року, що до цього готуватися. Тут немає порушення ніяких прав. Ну, як бачите, маємо проблеми в економіці. По мірі надходження коштів держава допомагає в цьому. Просто це не зразу відбувається, що звернувся, і в цей же місяць, це десь на протязі року можуть бути виплати. Ті самі 15 мільйонів за полеглого бійця. З цими реаліями потрібно, до цих реалій потрібно бути готовим. А чи впливає те, де загинув, як загинув боєць, наприклад, що є факт, але немає тіла, скажімо, його не забрали, десь це було в бою, чи... Ну, ми розуміємо, що всяке буває на фронті. Багато факторів впливає. Знову ж таки, по наявності тіла. Якщо немає тіла, то він буде безвісті зниклим рахуватися. В цьому випадку виплати... Ну, знову ж таки, я не юрист, повноцінно вас в цьому не проконсультую. Якщо є тіло, знову ж таки, тут обставини. Техніка безпеки, каска, бронежилет. Аналіз крові в цьому випадку, чи не був під алкоголем, під наркотичними речовинами, то дуже багато факторів на це впливає. Там держава повноцінне розслідування проводить, з'ясування факту загибелі. Тобто це також ще одна важка процедура, так, яку треба перечекати, зробити. Але ж у вас є юристи, які можуть допомогти в разі чого. Я кажу про те, що і жінки наших героїв також можуть звернутися за консультацією. Так, за консультацією без проблем в цьому напрямку допомагаємо.
Ну, в більшості звернень, я ж кажу, це військові до нас звертаються, то по військовому напрямку працюємо. Я думаю, що далі у вас роботи, на жаль, поки що буде більшати. Але б, я думаю, вам самим хотілося б, щоб було навпаки. Щоб, скоріше, наші ветерани мали достойну роботу, нормально соціалізувалися після демобілізації, щоб хлопці повернулися вже всі і нормально ми жили. І мені здається, що це для будь-якої ветеранської волонтерської організації мрія закритися. Є таке? Є таке. Є таке. Чекаємо всі перемоги, чекаємо наших хлопців. Теж чекаємо і дякуємо за вашу велику і складну роботу. І дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Дякую вам.